«Полотно для сорочки», розповідає Ольга Чук, старший науковий співробітник науково-масового відділу Хмельницького обласного краєзнавчого музею. До початку ХХ століття сорочка залишалася єдиним видом націльного одягу. Традиційно на поділі використовувалася тканина білого кольору, який символізував чистоту людської душі. Шилася сорочка із домотканої тканини – ляної чи конопляної. Ляна тканина тонкіша, більш вибілена, використовувалася для пошиття святкових та обрядових сорочок, на день весілля чи смерті, на обряд таїнства хрещення. Такої тканини господині було менше, вона коштувала дорожче. Конопляна тканина – грубша на дотик, сірішого кольору. Сорочки з такої тканини носили кожного дня, під час роботи по господарству, коли поралися у хаті та на городі. Не забуваймо, що одяг мав бути універсальним, зручним, не заважати під час роботи, та простим і приємним до тіла. Розмірної сітки у середині 19 століття не було. Жінка, яка шила сорочку, орієнтувалася на те, щоб її носили не один рік, і навіть давала запас на майбутнє.